Після третього засідання головуючий суддя заявив про самовідвід. Сьогодні розглядали апеляційну скаргу щодо скасування арешту, який був накладений рішенням Ужгородського міськрайонного суду на забудову перед драматичним театром в Ужгороді минулого року. Позивачі – власники ділянок. Засідання почали із майже двогодинним запізненням. Тривало воно менше 10 хвилин. Попри те, що на суді були присутні всі сторони, головуючий суддя відмовився від ведення справи. Передати на повторний автоматизований розподіл для заміни судді Грошовського іншим суддею у встановленому статтею 35 КПК України порядку. Ухвала оскарження не підлягає. Хто і коли розглядатиме справу повторно, поки невідомо. Але розгляд доведеться починати заново. Судові перипетії тягнуться майже 2 роки. Нагадаємо, територію, а саме 3 земельні ділянки площею у 30 соток перед Закарпатським обласним Муздрамтеатром продали на аукціоні за 2 мільйони 350 тисяч у 2009 році за каденції міського голови Сергія Ратушняка. Цільове призначення – комерційне. Містобудівні умови погодили вже за каденції нинішнього мера. Однак вже наступного дня на виконкомі це рішення скасували. Зараз міська рада оскаржує і законність відчуження цієї землі. Так, вони збираються там будувати і використовувати своє право розпоряджатися земельними ділянками, але на даний момент цього не буде. Скажіть, будь ласка, от міська рада, яка позиція у вас? Ми залучені тут як сторона потерпіла в кримінальному провадженні. Справа буде передана на новий розподіл для визначення іншого судді і іншого її складу колегії.